Обережно, кліщі. Із настанням весни розпочався і сезон укусів цих небезпечних паразитів. Традиційно він триває з квітня по червень та з серпня по жовтень. Як вберегтися від цих кровопивць та чи є група людей, яких кліщі не кусають? Ілья Сегедин розповість. Ситуація погіршується щороку. Якщо раніше кліщі активізовувалися у весняний та осінній період, то нині їх можна знайти на тілі і у січні. Точно немає паразитів лише під час морозів. І розмір цих кровопивць тепер не такий мізерний, як було колись. Вони і розмножуються активно, і збільшуються вони у своїх розмірах, відповідно вони стають агресивнішими. І, звичайно, це стосується не тільки людей, а тварин. Якщо про тварину ще можна подбати, обробивши її спеціальними препаратами раз у півроку, то повністю захистити себе від кліща неможливо. Якщо паразиту таки вдалося вас вкусити, перше, що необхідно зробити, це видалити його та обробити місце укусу антисептиком. Далі ж обов'язково звернутися до лікаря. Жодних симптомів ані самого укусу паразита людина не відчуває. У слині кліща є так зване знеболювальне. Серед небезпечних недуг, які можуть переносити ці кровопивці – хвороба Лайма. Це таке імунокомпетентне захворювання, яке абсолютно ніякими симптомами не проявляється. Тільки в 60% випадків на місці укусу кліща навколо з'являється така кільцевидна еритема. Причому температури підвищеної не буде, якихось особливих ознак не буде. Навіть є така імовірність, що протягом 10 днів ця еритема просто зникне. Найгіршим наслідком хвороби Лайма є енцефаліт. Крім того, відчути недугу людина може й через 2 роки після укусу кліща. Тож раннє обстеження є необхідним, наголошує Ольга Савчук. Також лікарка додає, існує декілька теорій того, що такі паразити кусають не усіх людей. Думки вчених, в принципі, розходяться. Одні кажуть, що виділення на шкірі, в кожної людини потові залози мають свій специфічний запах, якого ми там можемо не відчувати, але на який реагують тварини. То, в принципі, є такі люди, яких реально більше кліщі кусають. Є така теорія, що з першою і третьою групою крові більше кліщі кусають. Медики наголошують, незалежно від групи крові та інших особливостей, кожен, хто відпочиває на природі, прийшовши додому, обов'язково повинен оглянути все тіло. Особливо ділянки шиї, пах, вух, а увесь одяг щільно скласти і попрати при високій температурі. Адже запобігти недузі, кажуть, легше, ніж потім лікуватися.